Чарівна мить народження і розвитку талантів, традицій, новаторський підхід. Викладачі – всі особистості чудові, відкриють повністю ефтерпи дивний світ. Добірних звуків вишуканий ряд складається у посмішку чудову, і тембри оркестрові забринять триструнами крилатого роялю. Прекрасний голос, вишукана стать у кожного із струнних інструментів. Живим квартетом вмить складеться ряд тендітних віршів, композиторів, поетів. Міраж, гіпноз флейтових компліментів, кларнет з гобоєм перлами дзвенять, труба співає разом із валторною, а барабани з ксилофоном гомонять. Фантазія, традиції народні, душа бандура піснею бренить, кобзар складає думку, а в оркестрі гармонія, тепло, чарівна мить. Земля, планета, космос, цілий всесвіт джазмену підкорилися давно. Імпровізації дива, стандартів цепкість, нас сполонять, як золоте роно. Сольфеджіо і співи нерозлучні, складаються у хори і ансамблі. Академічний і народний, джазовий, естрадний, лунають радістю чарівних голосів. Сіла пташечка маленька, і заслухалась вона, як співають діточки миленькі, як співає щиро дітвора. Любі друзі, кожному ми раді, без обмежень віку, перешкод. Ви вступайте в студію, навчайтесь. Успіхів, натхнення, перемог!